Вам буде дуже весело та цікаво. А зараз на нашій сцені для вас співатиме мега позитивний Вуйця. Зустрічайте! Вуйця, давай, Вуйця мега позитивний! Ну, дайте! О, працює. Співаємо чи ні? Гроза з тими трюки витримує таку тему? Співай, каже, все. Добре, співаємо. Ти його так сильно хочеш, вже приблизно майже рік. Відкладає в шафу гроші, я то вже давно засів. Мене стали пропадати п'ятдесятки з кошелька. Я тобі його сам куплю, тільки хай впаде ціна. Я тобі на Валентина подарую телефон. Чорний або ліпше білий, або п'ятий S iPhone. Тобі його дарую, тільки домовляємося. Я тобі на Валентина і на 8 березня. Я планую брати в Польщі, там дешевше полюбе. Слухай, як би там не було, ще мені таксі верне. Праздники.